У столиці презентували проєкт «Віртуальний друг». Це перший український мультимедійний чат-бот, розрахований на психологічну підтримку підлітків. Створили проєкт у Міжнародному фонді Івана Франка за підтримки Українського культурного фонду. Наталя Макогон з'ясовувала, чим може прислужитися чат-бот для підлітків та дорослих. За офіційною статистикою 2020 року, третина учнів в Україні потерпає від булінгу в школі. 68% дівчат переймаються через зовнішність. Чверть підлітків втрачає апетит через стрес. Віднині усі ці проблеми допоможе вирішити віртуальний чат-бот «Селя». Звичайно, я розумію, що ситуація загалом не проста, в кожного своє кіно. Я з великим задоволенням підтримую цю ініціативу, цю програму, тому що дійсно іноді різні родини, іноді діти не можуть поговорити з батьком. Селя – це телеграм-бот. Він допомагає підліткам долати труднощі перехідного віку. Над його створенням у Міжнародному фонді Івана Франка за підтримки Українського культурного фонду працювали майже 4 місяці. Ти готова до віртуального друга? Але ти обіцяєш, що ти реальне життя не будеш губити. Домовилися? Давай. Психологи розробили 250 діалогів про стосунки у школі з батьками, друзями та пошук себе. Проте організатори наголошують, хоча Селя і надає психологічну підтримку, але це не професійний психолог. Ми дійсно говоримо там про інтимні стосунки. Да, ми піднімаємо тему булінгу, домашнього насильства, зараз модне слово аб'юз, да, лукізм. От всі молодіжні, оцей молодіжний сленг і всі проблеми, з якими вони стикаються, ми піднімаємо в нашому чат-боті. А ось конкурс малюнків допоміг кураторам проєкту зібрати образ віртуального друга. Ним став анімований персонаж. Щось скомпонувати з того, що ми отримали від дітей. І через то вийшла дівчинка, тому що дівчаток зображували більше, навіть хлопці зображували дівчат. Більшість дітей таку хотіли бачити вчительку, напевно. То наша Селя дещо такі одяжки має, де вчительки і окуляри. Ось, це зібраний образ. Розробники проєкту інтегрували у чат-бот відеоблоги з фрагментами життєвого шляху Івана Франка. У них осучаснений письменник відповідає на найскладніші запитання. Ми хочемо підлітків викликати таку емпатію. Тобто Франко через свою творчість, через свій життєвий шлях розповідає, що в нього теж таке було. Скористатися підтримкою онлайн-друга можуть і діти, і дорослі. Для цього лише потрібно натиснути кнопку «Старт» у чат-боті і почати віртуальне спілкування. Наталя Макогон, Сергій Краснощок. Новини «Правда тут».